Кожне місто має свій мистецький простір. У Києві – Андріївський узвіз, у Львові – оперний театр. Але маленькі міста не є винятком. У Бучачі арт-двір – це справжня мистецька сцена. Донедавна цей дворик нічим не відрізнявся від інших. На перший погляд здавався занедбаним і зовсім нецікавим. Але зараз все змінилося. На цьому невеличкому майданчику молодь реалізовує свої мрії та неперевершені таланти. А також має можливість познайомитись з відомими людьми, такими як Степан Горбик, Юрій Нікітін, Євген Демченко та багато інших. Сам дворик знаходиться просто неба, повністю облаштований фотокартками та картинами міста. Роботи розпочати було неважко, але довго був вибір. Власне, самого мистецького майданчика – місце, де можна було би проводити різні проекти мистецькі, музичні. І, зрештою, тут був зроблений вибір. Зроблено багато робіт по благоустрою і, врешті-решт, ми отримали цікаве місце, де можна проводити різні мистецькі проекти, музичні концерти, зустрічі і так далі. В теплу пору року в арт-дворі проходять різні культурні події. А сьогодні ми маємо можливість потрапити на музичний концерт. Якщо ви приїхали у Бучач, обов'язково сюди завітайте. 10 хвилин у дворику, і ви вже місцевий. На жаль, не кожен має можливість відвідати Лувр в Парижі, потрапити на Віденський бал. Але до великого мистецтва можна йти маленькими кроками. У Бучачі стартуємо з арт-двору!